З 1 вересня у школярів змінилися не тільки умови навчання, але й харчування. Скасували шведський стіл, відмовилися від чергування дітей у їдальні, змінили розклад обідів. Так буде до кінця карантину. Наші кореспонденти їздили у школи і ліцеї Львова, Миколаєва та Кропивницького, щоб на власні очі побачити, як годують дітей. Їдальня в початковій школі номер 53 у Львові. Тут для учнів готують гарячі сніданки за системою «Страва на вибір». Харчування ми поєднуємо. Картопель з лапками, кашка пшенична з сирничками. Щоб діти, тому що у нас йде меню на вибір, щоб дитина собі вибрала, що вона хоче. А ось від шведського столу, який у цій школі практикували раніше, довелося відмовитися. Також не працює буфет. Для шкільних сніданків розробили спеціальний графік. Кожен клас має 15 хвилин, щоб поїсти. В розкладі ми виділили годину часу для того, щоб дві паралелі учнів за ту годину могли спокійно поїсти. Якщо раніше ми в їдальню заводили 4 або 5 класів, то зараз ми в їдальню можемо посадити 2 класи, щоб зберегти дистанцію і щоб не було натовпу дітей. За нормами, зараз у їдальні відстань між учнями має бути не менше від метра, а між столами – півтора. Якщо школа не може організувати гаряче харчування, його можна замінити фасованими сухими сніданками. А так, в окулярах, масці, рукавичках відтепер працює кухарка Миколаївського юридичного ліцею Ірина Андрієва. Її робочий день розпочинається о 8:30. Каже, раніше накривати на стіл допомагали чергові. Тепер усе робить сама. Треба мити постійно. Потрібно мити постійно. Постійно протирати дезінфектором столи, булочки усі в окремих пакетах постійно фасуємо. І у рукавичках роздаємо. Гроші беремо теж тільки у рукавичках. За чистотою у їдальні стежить медична сестра. Знімаю пробу, якість їжі, яка повинна бути. Якщо я бачу якісь сумніви, звичайно, змушую людину переробляти. Ми знаходимо спільну мову. Всі недоліки усуваються. В основному у нас все в нормі. А от у Кропивницькому колегіумі діти їдять просто в класі. Перед тим прибирають книжки, зошити і ручки. Протирають парту вологими серветками. Руки дезінфікують. Вчителька Наталія Зеленяк у захисних рукавичках і халаті наливає дітям кефір в одноразові стаканчики. Потім роздає булочки. Кожна в окремому пакеті. Ми снідаємо перші класи після першого уроку, другі після другого, третій після третього. Тому в нас цей режим існував заздалегідь такий, і ми нічого в ньому не змінювали. Діти до нього звикли, тому ми так і продовжуємо працювати. Таке харчування у школах буде до завершення карантину. Оксана Гуцул, Анна Добрань, Роман Сташенко, Ольга Дайнека, Володимир Статник, Ніна Булах і Юрій Руденко. Новини на Суспільному.